Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я вам вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви на мене підписані, переглядаєте, цікавитесь тим, що я розповідаю. Ставите вподобайки, і коли у вас є хвилинка, ви ще й пишете мені коментарі. Дякую вам, кожному сердечно обіймаю вас. Для мене це дуже важливо. Перед вами іще серпневий каталог турецької компанії Pharmacy. І в нас буде з вами відео розпакування замовлення мого і моїх замовниць. Я вже казала перед цим відео, в зв'язку з тим, що були в мене проблеми по здоров'ю, я не могла робити відеоогляди, але в мене продукція завжди є на продаж, тому отримували мої рідні, роздавали замовлення людям, а я по списку, по своєму зошиті, в мене великий зошит, дуже вже великий, вже дякую, вже закінчується. Я склала зараз знову таки те, що в мене замовляли, те, що замовляла я, і хочу розповісти вам, щоб не загубити, так скажемо, те, що я дуже люблю відео ці знімати, і щоб не загубити те, що скільки є продукції цікавої, люди замовляють, хочу вам це відео зробити. Так, що перше? Перше в мене, ви бачите, незвичайно, звісно, для самої, навіть мене. В мене яскрава на вустах моїй губна помада, це матова помада, 4 мл. В каталозі вона така більш ніжна була, я на неї подивилась. Це в нас 211 відтінок, ось так. Приходить вона в коробочці, ви знаєте. Дуже гарний відтінок, але тут трішки наче видно, і то не так. Але вона в житті йде в корал. На вустах зараз як червона, на руку я нанесла, вона теж як червона, але вона коралова. Вона йде в корал такий прям з морковинкою. Але що поробиш? Так та й так, буду користуватись, буду собі мати і таку навіть помаду. Нічого страшного, добре, що це моє замовлення, а не моєї клієнтки. І якщо що, буде показувати, буду мати можливість показувати, демонструвати людям, який це відтінок помади. Що в мене далі? Далі в мене. Так, в нас я замітила це в серпень, і зараз вересень вже місяць у нас, і ми звикли до для прання літрові флакони, в нас були концентрованих засобів для прання світлих і темних речей. Зараз в серпні 500 мл, так? І в вересні 500 мл. Поки що не бачу я, що далі, чи буде в нас літровий флакон. І компанія, дякуючи компанії, компанія поставила в серпні місяці знижку на всі засоби Mr. Vips Біодом, екоприбирання для нашої оселі, для прання 15% знижки. Так як я зареєстрована, для мене іще 25% знижки. Що мені подобається в компанії, те, що якщо загальне для всіх людей така знижка, навіть буде 25%, навіть буде 50%, то для нас, зареєстрованих, все рівно іще відняти 25%. Тобто, для мене цей флакон вийшов відняти 40%, тому що я зареєстрована. Реєстрація безкоштовна, і ви маєте право замовити від одного коду. Це ваше право. Так що дуже вигідно. І, звісно, такий я взяла 5 флаконів для кольорового, темної кольорової білизни. Я взяла 5 штук. Ціна була по акції 169 гривень замість 199. Дивіться, ось така краса. Підходить для дитячого прання, гіпоалергенне, біологічно розлагається, тобто не розкладається, тобто без шкідливості для зовнішнього середовища, те, що зараз надважливо для нас, це зберігання нашої матінки природи, нашої землі. І бачите, яка економія. Я взяла собі 5 флаконів. Потім
Я взяла три флакони для світлих білих і білих речей, які теж підходять для дитячого прання білизни. Біле стає ще білішим, так? 500 мл. У нас ці флакони виходять на 15 пранів, тобто 33 мл на одне прання. І це концентрований густий дуже гель, веган, містер Віпс, біодом. І я взяла три штуки. І дивіться, зазвичай 229 гривень, а в серпні компанія для всіх нас поставила 195 гривень. І ще й знижка моя, тобто я отримала знижку, як зареєстрована, відняти від 195 гривень 40%. Де таке ще є? Ви теж маєте право від одного флакону. Головне – зареєструватися і мати користь для себе, своїх рідних і близьких. Тим паче, що це гіпоалергенне, густий екоприбирання. Те, що нам потрібно. Так, далі. Далі у мене знову таки. Дивіться, у нас, ви знаєте, я полюбляю це діло. 750 мл, такі великани, дуже зручно тримати в руці, не спорзне, ніде не злізе, не поскинеться цей. 750 мл, це у нас іде, знову таки, веган, містер Віпс, все, GMP, сертифікація. На кожному флаконі, де б ви не глянули, у нас все сертифіковано. Дуже висока якість. І ви знаєте, що компанія даже виготовлює флакони те, що наливає. Це ви теж уже від мене знаєте, від багатьох інших людей, користувачів. І зазвичай 199 гривень, а в серпні я брала по 169 гривень. І ще й відняти 25% ще моєї знижки. Тобто, звісно, я собі, це мінімум півроку, я не буду заглядати для того, щоб чистити прибирання унітазу. І саме головне, що прибирає даже самий найстійкіший вапняний наліт і дезінфікує. Це дуже гарно, має аромат такої свіжості, дезінфікованої свіжості, до речі. Нема такого аж неприємного хімозного аромату. Така от. Так, як маска для волосся з Vitalizing Dr. Tuna з чесником вже в вересні у нас дорожче, то я взяла ще одну маску про запас, 149 гривень, ви знаєте, чесник це в нас кератин, це відновлення, і це маска 200 мл, дуже з приємним ароматом, Dr. Tuna, Vitalizing. Це відновлення, встановлення, і це саме головне, підходить для фарбованого волосся, не шкодить кольору, не вимиває колір, але відновлює, починається новий ріст волосся. Це дуже достойна і гарна лінійка з чесником. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я не заморюсь повторювати. Це дійсно, в кого випадіння волосся, то лінійка з чесником дуже дієва і результативна. Це саме головне. 149 гривень була в серпні, 200 мл. Все дуже гарно оформлено. Так. Замовниця в мене замовила дві шампуні з кератином. Кератинова терапія, 360 мл. Так як в нас вже є на руках, і був раніше на руках уже на вересень місяць каталог, так, і побачили, що ця шампунь 189 гривень, і мене дівчинка замовила два флакони по 149 гривень, вони її дочекалися, вона сьогодні, дасть Бог, підійде, мене їх возьме. Це кератинова терапія, 149 гривень, здорове сяйве волосся, зволоження, догляд, тобто це те, що потребує наше волосся. Кератин – це сила, сяйво, укріплення. Ось така краса. По 149 гривень сьогодні вже вони підуть до своєї замовниці. Дуже приємно. Так, і звісно таки, я ще взяла дві такі мірні чашечки. Вони мені дуже сподобалися. І я, хто
42 гривні, на них знижки так і нема. Але акція була, і на них теж акція діяла, не 49, а 42 гривні. І я взяла, думаю, нехай буде, тому що хтось так от купить флакон, і можна подарувати дуже приємний подаруночок. Мало як людина захоче, може комусь потрібно, може комусь не потрібно, але для мене це необхідна річ. І я дуже вдячна компанії, що зробили, тому що така цікава була 33 мілілітри. Було цікаво, як вірно, щоб, знаєте, лишню кількість засобу не наляти. Навіщо затрачуватися лишнім, правильно? Ось так от. А вже в вересні 49 гривень. На такі продукти знижки немає ніякої. Так, надалі в мене парфуми. Так, зараз, секундочку, будь ласка, парфуми, і в мене спочатку буде, я покажу вам, деякі в мене вже, 4 штуки мене вже я віддала дівчаткам, бо замовляли, дезодоранти, це жіночий роликовий антипреспірант, тому що мені жіночка одна була геть вернула, в нас була раніше етикеточка наклеєна на українській мові, дезодорант. І вона мені вернула, хоча я читала в каталозі, що це, ось дивіться самі навіть, жіночий роликовий антипреспірант. І мені жіночка вернула геть назад і сказала, що я обманула її, тому що це дезодорант, а вона такими речами не користується. Я не обманюю. В каталозі написано по одному, я ж не можу продати продукцію. І візьміть каталог для підтвердження, що це от зараз. Дякую компанії, будь ласка, не міняйте нічого. Нехай так і буде. Антипреспірант. Там все видно. Для людей це дуже сильно важливо. Це наші особисті ми залишили, тому що я ті роздала. І що вам скажу, що мені подобається... Зараз це у нас котон. Котон для мене яскравий. У мене поломане світло, тому вибачайте за зміну таку темніше, світліше. Введіть в положення. А ось цей для мене це ніжність. Це у нас фреш. Ось так. Який це ніжний аромат. І була акція. Була акція. Візьміть один за 139 гривень, а інший відняти 25%. Уявляєте собі? І, звісно, для мене іще 25%. Тобто, ось як вигідно бути зареєстрований. Я один взяла мінус 25%, а інший я взяла мінус 50%. Тобто, це дуже вигідно. І дуже гарне нове оформлення, дизайн новий, такий прям приємний, так, ну, приємно. Мені подобається, дякую, мені подобається. І, звісно, як буде ще якась акція, я буду брати софт, тому що софт мені дуже до вподоби підійшов сильно, прям так. Далі мене питали дівчатка на постійній основі, так скажемо, але я щось не замовляла, 109 гривень, думаю, на продаж брати, наче дорогувати. Я взяла бліз, парфумований лосьон для тіла, бачите, зафольгований. Це дуже яскравий парфумований лосьйон. У мене є трішки його, я тримаю його для показу, для демонстрації. Так, хочу показати вам. Він густий, всі парфумовані лосьйони густі, дуже густі. Яскравий аромат. У мене така є парфум вода, 70 мл бліз. Це дуже... І буде, шкіра буде дуже зволожена, але, будь ласка, його потрібно геть трішки, тому що, якщо багато нанести, буде дуже яскравий. Це такий вечірній, от зараз починається вже прохолода, осінь, зима, от тоді буде він зігріваючий такий, а коли тепло, він трошки такий, знаєте, трішки удушливий наче. Но шкіра, тіло, дивіться, як сяє. Це вона не жирна, це вона така сяюча. Дивіться, дивіться, шкіра руки моя ця, і це, де я нанесла, подивіться. Дуже така м'якесенька стала і з дуже ароматом ніжним. Бо треба геть трішки і розтирати. І навіть якщо ви не можете так розтерти, будь ласка, наносимо завжди сюди, на пальчики. Рознесли, і потім так ляп-ляп-ляп,
вибачте, таке це, і потім вже ми розносимо, бо так не можна взяти багато, і як почнеш тягнути, то тут буде багато, а там вже нам не вистачить. Я так роблю, все, що б я не робила, я розтираю, крема на кінчиках, шампуні, лосьйони на повністю, і ту-ту-ту-ту, і потім вже я розтираю. Тобто так я приспособилася, тому що це дуже зручно, дуже приємно, щоб воно було в користь нам. Так, далі в мене я перший раз взяла, це розпушувальний грібенець, 149 гривень, я ніколи, в мене щітки є для волосся від фармасі, а розпушувальний, не хочу заляпати цим лосьйоном, не хочу заляпати, така вона в міру жорстка, я не скажу, що вона така прям, вона не провалюється, вона в міру жорстка, але ви знаєте, дуже приємно розчісувати волосся, дуже зручно тримати в руці, нікуди не дівається, і саме заплутане волосся вона дуже гарно розплутує. Це спеціально такий грібінець для заплутаного волосся. 149 гривень. Ви знаєте, що грібінцях вистачає на багато місяців. Це можна півроку, можна 9 місяців. Головне за ним дивитися, щоб він був чистенький, вимитий, гарненький. І можна користуватись великий час. 149 гривень, але це дійсно така щітка, такий грібінець, який зробить діло. Дивіться, в нього різні зубчики. І менші, і більші тут в нього йдуть. І я думаю, і мені сподобалось, до речі, його результат мені сподобався. Перший раз купила, щітки в мене були, грібінці були, а це не, такого ще не було. Вже є. Так, далі у мене я взяла знову таки, я шукала Сігнори, хотіла побільше взяти парфумів по 249 гривень, тому що економіка складненька, ви самі розумієте, і 50 мл парфумованої води за 249 гривень, це, до речі, дуже добре, тому що в фармасі парфумовані води шлейфові, нема такої, знаєте, що от раз і вона вивітрилася. Ні, от по 50 мл, які парфуми, то вони мені до вподоби. Я от нанесла, я купила ось таку водичку, це я шукала в промопродукції, і я викупила ось таку, надибала, і яка була, то кинула в корзину. Я ніколи її не купувала, але вона є в вересневому каталозі, ця водичка. Дивіться, ось так. Ось вона. Вона саме зараз іде, дивіться. Вона йде осінньо-весняний, а осінньо-зимовий, вибачте, відблискує мені світло, осінньо-зимовий, тобто це буде зігріваючий аромат, це буде такий, знаєте, прям, я його нанесла на вже декілька годин назад, запах є, спочатку таке було відчуття, як шипрове наче, таке різкувате наче мені здалося, але зараз, щоб там не було, тільки початок перші дні вересня, і тому ще тепла погода, не скажу, що холод такий, аж знаєте. І дивіться, верхні ноти – бергамот, апельсин, червоні ягоди, ноти серця – кардамон, а ви ж знаєте, що кардамон – це зігріваюче, кардамон, шоколад, жасмин. І базові ноти – пачулі, ваніль і мускус. Тобто це всі такі складові аромати, які будуть зігрівати. Так що я не прогадала цим ароматом. 249 гривень – ось така краса. Дуже гарно таке, прям неон такий, упаковка така. Дуже гарно, мені подобається. І я іще одну купила, тому що в мене залишилась тільки одна. І я купила ось таку теж. Бланку я взяла те, що було на складі, що я могла кинути в корзину. Та я й взяла, тому що мені дуже доподобиться цей аромат. Він настільки квітковий, він настільки цікавий, мені дуже він доподобиться. І я знову таки взяла на продаж, на все, тому що дуже гарне і оформлення, і ніжність. І дійсно це аромат, який можна користуватися, хоча він такий весняний, літній, але ним, я думаю, що можна користуватися в любу пору року, тому що він такий, прям, знаєте, квітковий, веселий, такий, дає такий настрій приємний, і тому ось така краса. Так. Далі, звісно таки, я була без кави. Я була без кави, я
трішки страждала без кави. Я почала пити іншу каву і сама собі наробила шкоди. Зараз буду старатися, звісно, або без кави, якщо не буде виходити в мене можливості купувати турецьку каву Nutri Plus, або тільки буду купувати нашу каву Nutri Plus, тому що Nutri Кафе. Це дуже вкусно, приємно для мене. Вона для мене дуже благодійна, тому що в мене з кишковим трактом проблеми, і вона мені допомагає в дуже великих, з дуже серйозними проблемами справлятися. І тут у нас виходить 60%. Це в нас йде розчинний зерновий порошок з ячменю та жита 60% і розчинна кава 40%. І ви ж знаєте, що ця кава приходить в стійках, да, звичайні стійки такі в нас. І я цей раз крутила-вертила, так скажемо, да, стійки дуже зручно відривати. І я викупила собі ось таку ще каву. Тут 100 грамів я купила собі ось таку каву. Не знаю, може тому, що я звикла до цієї вже кави. Мені ця кава така прям приємна, цікава. І саме головне, знаєте, що я вам скажу, що ця кава мені зручна тим, що тут такий зіпер-пакет, зіпер-зажим такий, і не потрібно ні ножиці, ні не відривати там щось там цього, а можна прям раз насипала собі чайною ложечкою і все. Тобто аромат приємний, все приємне, той самий порошочок, все. Але чомусь я сьогодні пила цю каву, ви знаєте, мені здалося, не знаю, чи буде видно на камеру, кава така, бачите, аромат ніжний аромат, просто ніжний аромат кавового напою, отак я вам скажу. Ну я в захваті, я дійсно в захваті, і ось така краса. Так, і звісно таки, до моїх кав, які я дуже рада, що я тішуся, що я, в мене були бали, і я взяла кератинова терапія, я взяла спрей за 120 гривень, такий ось спрей для волосся, така ось краса, і 120 гривень, до речі, а вже в каталогі 485 гривень, мабуть, ціна велика така для мене, особисто для мене, це моє особисте бачення. Так, і я взяла це за 30 балів, і я взяла теж за 30, і я взяла знову таки цю шампунь, тому що я хочу людям донести щоб люди зрозуміли, наскільки це дійсно чудовий шампунь. Це дійсно дієвий з чесником доктор Туна Віталізінг. Це дійсно чудовий шампунь, в кого випадіння волосся, в кого облисіння волосся. Цей шампунь дуже гарно відновлює стан волосся. І фарбовані, тьмяні, такі, що безжиттєві, так скажемо. Тобто це дуже і дуже чудовий шампунь. Рекомендую від душі. 225 мл, він густий, його потрібно небагато, а зато у вас буде дуже великий результат. І це дійсно так, тому що я таким теж користуюся, і моя сім'я користується, і вже дуже багато моїх знайомих користуються цими шампунями, маскою, навіть беруть сироватки, щоб було все в комплексі, і проводять таку терапію прям для відновлення волосся. І в мене є знайома, в якої було 3 підряд через невеликий час операції, була дуже велика проблема з волоссям, практичне облисіння волосся було, і дякуючи шампунь, маска і сироватка, концентрат такий там є з чесником, людина відновила повністю волосся. Так що вибачте, що сталося з моєю камерою. Дякую людям, які пишуть коментарі, які пишуть відгуки. І тому будьте здорові. Дякую вам, що ви зі мною. Всіх благ вам, миру, добра і здоров'я. З вами була Наталя. Дякую я вам, що ви зі мною. До побачення. Всього найкращого.